Пограбування серед білого дня. На Одещині в одному із сіл 61-річна пенсіонерка йшла до залізничної станції. Аж раптом, ніби не звідки, вискочив невідомий чоловік. Дістав ножа і змусив стареньку віддати все цінне, що в неї з собою було. А було немало небагато, золотий ланцюжок із хрестиком. Зловмисник зірвав прикрасу з шиї жінки і кинувся навтьоки. Бабця тим часом здійняла гвалт. Крик віючою почув один із місцевих жителів. Вынул нож и начал угрожать, не уходи отсюда. Потом перепрыгнул через забор частного сектора и убежал. Жінка не постраждала, до неї збіглись люди, яким вона й розповіла, що сталося. Вони хутко викликали поліцію та вирішили не гаяти часу і самотужки знайти зловмисника. Каждый взялся обыскивать свой участок, мой дітон засел или как. Да, оказалось так, что он спрятался. Саме в цей час поспілий поліцейським, тож за лічені хвилини розбійника схопили. Ним виявився 29-річний житель Одещини. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 187 «Розбій». Перевіряється його причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Одеса. Тож на чоловіка, ймовірно, чекає суворе покарання, а поки що триває слідство.